Для розвитку дітей та молоді у місті відкрито 32-й сучасний навчально-творчий простір. У половині з них діють цифрові навчальні центри. У співробітництві міської влади та організації Save the Children in Ukraine у Кривому Розі відкриті нові цифрові освітні центри в ЦДЮТ «Сонях» у Саксаганському районі та в Палаці дитячої юнацької творчості «Горицвіт» у Покровському районі. Наша мета, щоб криворізькі діти отримали сучасні знання і навички. Для цього ми впроваджуємо новітні підходи. Наше місто є одним з лідерів в Україні по впровадженню таких підходів. І зараз ми вже відкриваємо 32-й навчально-освітний простір, в якому діти можуть ще й творчо розвиватися. Зокрема, 16 з них – це цифрові освітні центри. Тут діти можуть отримати психоемоціональну, психосоціальну підтримку, навчатися, якщо в них немає там власних гаджетів, таке буває, на жаль, в тому числі в родинах вимушених переселенців. І взагалі спілкуватися, отримати нові навички, спілкуватися в безпеці, тому що ми зробили тут дуже потужне укриття на 170 місць. Відвідувачі нового центру у Горицвіті з інтересом опановують ноутбуки, планшети, 3D-ручки, проєктори, фліпчарти. Найбільше робити фігурки з 3D-ручкою, грати в настільні ігри. Тут можна робити домашні завдання і приєднуватися до онлайн-уроків. Я вже вдруге тут, теж з класом приходив. Спробував вперше 3D-ручку, прикольно дуже. Мені дуже сподобалося, навіть без нікого зміг це зробити. У новому освітньому центрі зможуть займатися діти віком від 5 до 18 років. Заняття проходять тут у будні з 9 до 18, а велике укриття дозволяє дітям відвідувати гуртки в офлайн-форматі. Олег Хендриксен, Денис Захаров. Цей день.